Не забудь про них, янголятко. Вас прохають хлопчики і дівчатка. Дуже вони були чемні та сильні, рідну землю охоче боронили. Шанували і маму, і тата, берегли свого ближнього брата. Миколая на порозі, вітання щирі ви прийміть, хай не вкривають очі сльози, і з добротою в серденьку живіть. Не повертайтесь у минуле, завжди сьогоднішнім живіть, бо що пройшло, то вже минуло, сміливо в бій з ворогом йдіть. Відчиняйте двері, іде Миколай, благословити свій рідний край, пропаде родина, а деяка Україна. Буде процвітати із краю у край. Святий Отче Миколаю, я тебе щиро благаю, пошли щастя і світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Воїни-бійці, нехай повернуться додому, хай щастя буде їм в житті і не спіткало зло їх. Усім добрим дітям принеси хостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.